Радий вас вітати. Я пастор Ілля Цалко, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини із Слова Божого, ви отримуєте віру, яка наповнить ваш день присутністю Божою. Читаючи історію протистояння Моїсея і фараона, можна побачити, як велика Божа воля перемогла людську жорстокість і гордість. Навіть після всіх знамень та чудес, що зробили Аарон та Моїсей в Єгипті, серце фараона залишалося озлобленим. І сказав Господь Моїсеєві: «Не послухав вас фараон, щоб примножилися знамення мої і чудеса мої в землі єгипетській». Моїсей і Аарон зробили всі ці знамення і чудеса перед фараоном, але Господь озлобив серце фараона, і він не відпустив синів Ізраїльових із землі своєї. Протистояння між Моїсеєм та фараоном з кожним днем посилювалось. Чудес та знамень ставало все більше та наближався неминучий крах Єгипту. Життя християнина пов'язане з духовною війною та з духовним протистоянням. Так само, як Моїсей не відступав перед фараоном, навіть коли протистояння здавалося безнадійним, так і ви, покладаючись на Божу силу, можете долати всі перешкоди. Слово Боже нагадує нам, бо наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальства, проти влади, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. В будь-якій боротьбі настає кінець, і якщо ми не відступаємо, ми переможемо. Біблія говорить: отже, покоріться Богові, противтеся дияволові, і він утече від вас. Господь у Святому Писанні дає стратегію. Якщо ви віддаєтеся волі Божій і будете протистояти дияволу, то він утече від вас. Покладайтеся на Бога, як на захисника, та він допоможе перемогти всіх фараонів, що будуть з'являтися у вашому житті.